Всім ще раз привіт. Ось купили BMW, вже пройшли техогляд 320 2003 року. В хорошому стані, дуже хорошому, ніде не фарбована машина. Салончик шкіряний, світлий, клімат-контроль, чорний потолок. Такий автомобіль завтра буде оформлятися на облік і, звісно, виїжджати своєму щасливому власнику в Україну. Так що, кого цікавить якийсь автомобіль хороший з Литви, дзвоніть, замовляйте. 271 пробіг. Гарний.